Захід анонсований на 11-ту, а розпочався на 15 хвилин пізніше. Помічник президента Андрій Єрмак зачитав указ про призначення Олександра Стадніка головою Миколаївської облдержадміністрації. Про призначення головою Миколаївської обласної державної адміністрації призначити Стадніка Олександра Васильовича головою Миколаївської державної адміністрації. Президент Володимир Зеленський. Голова СБУ Іван Баканов представив нового начальника управління Служби безпеки України Миколаївській області Віталія Герсика і вручив йому посвідчення. Ми повинні жити за принципами. Принципи дуже прості. Насамперед, не кради і не дай красти іншим. Олександр Стаднік розповів про принципи своєї роботи та плани. Пріоритетом назвав боротьбу із корупцією. І хочу з першого дня сказати всім, часи кримінального минулого міста Миколаєва я зроблю все з командою, яка буде, може бути стара, може бути нова, але судити ви будете всі не по гарним словам, а судити будете по поступкам. Деякі речі будуть відбуватися принципово, жорстко і безповоротно. Я розумію, яка історія в цій області, хоч я нова людина, ще раз повторюся. Я розумію, які люди прекрасні в цій області, але люди дійсно бояться на сьогоднішній день висказати свою думку. Люди бояться прийти і розказати правоохоронний орган про якусь ситуацію. Тому що, як вони говорять, до нас одразу прийдуть. Одразу прийдуть ті кримінальні елементи, які на сьогоднішній день, на жаль, захватили всю владу в цій області. На жаль. Олександр Стаднік родом з Кіровоградської області. У 2006 році закінчив Київський національний університет внутрішніх справ за спеціальністю правознавство. З 2012 року Олександр Стаднік працював в органах Державної податкової інспекції. Остання посада – виконуючий обов'язки голови податкової Дніпровського району Києва, звідки звільнився у 2017 році. Після цього, судячи з його декларації, працював в туристичній фірмі «Дінадіс Бізнес Тревел». У своїй декларації Олександр Стаднік вказав земельну ділянку площею 1200 квадратних метрів в Київській області, квартиру 52,2 квадратних метра в Кіровоградській області. Ще один будинок площею 101 квадратний метр в Миколаєві належить його дружині Ользі Шульженко. Олександр Стаднік задекларував автомобіль Porsche Cayenne, дружина Mercedes-Benz. Доходи Олександра Стадніка за минулий рік вказані в декларації 15 тисяч гривень зарплати. Дружині її підприємницька діяльність принесла 674 тисяч гривень прибутку. Віталій Герсак народився на Вінниччині. Закінчив Прикарпатську філію Академії внутрішніх справ Івано-Франківську і Університет внутрішніх справ в Києві. Розпочав роботу в оперативних підрозділах Вінницького карного розшуку в 2003 році. Після 2011 року працює в Службі безпеки України. Декларація Віталія Герсака недоступна. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.